Вчера, когда вот этот дождь начался, и ветер, вот это он упал. И второй там тоже упал прямо на дерево. А люди тогда приехали, резали дерево, и то кусками так положили. Угу. Ну, это благоустрой наш, видно, ликвидировал последствия. А этот столб один упал, да, и там второй и еще второй, есть. Да, упал. Досить складні погодні умови спричинили падіння дерев, падіння електроопор. Зараз вже комунальні служби працюють над усуненням цих наслідків для того, щоб максимально оперативно забезпечити подачу світла на мережі зовнішнього освітлення, ну і ліквідувати ті дерева, які поки що залишаються у дворах. Була буря, упала ліпа, завалила два стовба. Ну, все, сьогодні оперативно приїхали вже, поставили, зараз будемо натягувати провода.